У цей день, 30 листопада, загинули мужні захисники України. Вони героїчно захищали рідну землю від російського агресора у 2014 році. Солдат Ларін Микола Володимирович. Солдат Шолодько Ігор Васильович. У цей день у 2015 році сержант Гура Юрій Сергійович. У 2016 році доброволець Зебін Едуард Миколаєвич. Повік не забудемо подвиги героїв, які віддали своє життя за майбутнє нашої держави. Вічна пам'ять героям, полеглим в боях за нашу вільну, незалежну Україну. Вічна слава героям!